майстриня Наталія Казіка з Чернігова вже багато років займається флористикою. Думаю, вирощуємо цвіти, ну, як би так, займаємося. З 2018 року вона входить до Асоціації майстрів Чернігова. З часом вона почала займатися в'язанням жіночих сумок та клатчів. А до новорічних свят майстрині створює декор для дому. Невеличку частину своїх композицій вона продемонструвала у студії «Челайн». Віночки, от полумісяці, то у мене новий варіант. Я так вирішила, що дуже цікаво. І як для декору, і заміна віночку, то є теж хорошо. Композиція, ну от йолка в такому варіанті. Або така альтернатива, теж віночку, дуже така сніжинка. І не тільки показала, а й розповіла, як зробити такий декор для дому чи офісу власноруч. Наталія запропонувала ще одну альтернативу різдвяному віночку. Композиция будет у нас на стол новогодняя. Это основа будет у нас, она потом приукрасится, то есть вроде как ничего такого пока, но будет в итоге будет красиво. В основе, значит, это у меня типа маленького тубуса, здесь у меня были нитки намотанные. И основа здесь пенопласт я ложила. Есть флористический специальный пенопласт, но как вариант это тоже вот бюджетно. Саме у цю основу майстриня розмістила весь декор. Сначала светочек, чтобы было понятно, где потом куда чего нужно будет ложить. Остальное пространство будем заполнять шишками и будем заполнять игрушками. Если у меня там еще меленькие веточки, я вот так немножко здесь срезаю, чтобы было удобно. Не обязательно, чтобы оно было здесь по высоте одинаковое, немножко как-то как хаотично. Есть вот такой вариант веточек, тут больше... Ну, со снегом. В принципе, сейчас мы сделаем композицию, можно будет его, я потом покажу, как можно будет оттенить, чтобы мне, допустим, если снега у кого-то нету. Новорічні кулі та золоті гілочки кріпляться на звичайні бамбукові шпажки за допомогою клею. Декорувати їх можна тейп-стрічкою, що продається у флористичних магазинах. Есть еще флористическая проволока вот такая, вот тоже, ну, удобно, но она, ну, немножко тонковатая, это вот мы на нее шишки будем крепить. Я не приклеиваю, а вот между... этими штучками, так вот ее закручиваю. Можна взяти і будь-який звичайний дріт, який знайдеться у господарстві, мабуть, у кожного, але його також потім краще буде задекорувати. Усі елементи встромляються у пінопласт. Далі майстриня додає ягоди, кулі, шишки та все, на що вистачить фантазії. Наталія каже, що саме шишки можна зробити більш блискучими. Для цього потрібно покрити поверхню лаком та присипати усе блискітками. Це все можна зробити своїми руками, ну, понятне діло, що на це потрібно час і... Кто-то ходит по грибы, собирает, а я собираю шишки. Как в этом году у меня так сложилось. Они вообще на самом деле так были закрытые. Полностью закрытая шишка была. И когда я ее занесла в дом, она полностью вот так вот открылась. То есть, если она в теплом помещении находится, она сразу открывается. Ще трошки, новорічний букет майже готовий. Вот так получилось. Залишилося додати трошки снігу. Я использую акриловую краску. Она очень именно белая. Есть вариант шишки рисовать по вот этой верхней части, вот так вот. А другой вариант, это просто сюда, вот так, вовнутрь. И так же самое это можно сделать по самой композиции, по некоторым веточкам. Как будто иней, только это, конечно, не на все веточки, а так где-то вот акцент. Останній штрих – бант зі стрічок. Майстриня скомпонувала біло напівпрозору та тоншу золоту. Я його роблю не на середину, а немножко збоку. На всю роботу майстриня витратила приблизно 40 хвилин. Цього вистачило, аби створити оригінальний та унікальний новорічний декор. У композиції Наталії використані сині, золоті, білі кольори та темні ялинкові гілки. Однак кожен може обрати гаму за власним смаком. До того ж, у букет можна додати цукерки. Тоді це стане чудовим подарунком для малечі.